Курс – це ціна $1. Це просто ціна товару. І тоді вже можна робити прогнози. Коли ціна на товар висока, коли доларів мало, ціна на нього підвищується. Коли доларів багато, ціна на нього падає. І от багато залежить, чи будуть нові надходження доларів в Україну. Причому не в золотовалютні резерви, бо там вони просто лежать і тримаються за кордоном, не працюють на економіку України. А долари, які будуть приходити в економіку, чи в кишеню людей. А откуда вони можуть прийти в страну, от якраз ці самі налічна валютна маса? Налічна, вона приходить, по суті, її привозять літаками. В обмінні пункти банки завозять, і попит на неї дають люди. І це як круговорот таких віществ в природі. Хорошо, а много буде налічних доларів в країні, или мало? То есть... А от тут вже, якщо у нас багато туристів, так, багато доларів, мало туристів, так як в Криму, так, мало доларів. І значить, ми переходимо до економічної і монетарної політики Національного банку і Кабінету міністрів. Тобто, якщо політика буде адекватна, так скажемо, я не кажу геніальна, а просто адекватна, то не треба нам хвилюватися. Я би так казав, перед виборами буде курс десь 24, я так прогнозував. І якщо Кабінет міністрів, ну як, піде на підняття мінімальної заробітної плати і пенсії, максимально курс може впасти гривні до 27-28 гривень за $1. Це максимально.